ставлю питання, ти ніколи не відповідаєш. Тебе робить щасливо, що ти нам готуєш вранці сніданок? Ні, не робить. А те, що ти спідничку теребениш в своїх руках, робить? А це не спідничка. Давай, тепер рецепт. Люди чекають рецепта. Добре, слухайте. Я вам що хотіла сказати? Що буде 6 тисяч же ж поварів на цьому, на Олімпіаді. І меню буде складатися із 500 найменувань. А у нас, знаєте, одне буде блюдо, у нас одна страва. І, між іншим, 51 мільярд доларів нам не потрібно витрачати. Ну, дуже простий. Але сьогодні у нас дуже багато інгредієнтів, які не потраплять. Ну, тому що вранці наїстися часничку, яким ти натираєш хлібець, а потім ще додати в фету разом із маслинами цибульки, це, знаєте, хто це сьогодні проведе прес-конференцію, бо поспілкується плотно зі своєю симпатичною колегою? А ніхто, бо не може. Ми можемо дізнатися рецепт, врешті-решт. Рецепт, так. Беремо маслини, ріжемо їх ось так, мілесенько. Можна так, можна ще менше, можна просто перетерти все це блендером. Додаємо туди фету. Сир у нас такий. Додаємо туди трішечки перчику. Солі не потрібно, тому що ми прекрасно знаємо, що фети чого-чого, а солі завжди вистачає. Особливо, якщо пересолять. Нарізаємо дрібнесеньку цибулю, але ми цього робити не будемо сьогодні. Натираємо ось такі хлібці, які ми підсушили. Або на сковорідці без масла, або у тостері. І натираємо все це часничком, але ми сьогодні знову цього робити не будемо. А все потім намазуємо і все, готовий сніданок. Хочу маленьку пораду. Якщо ти не хочеш, щоб у тебе пахло з рота, дійсно його... Його потрібно чистити. Ні, натирати можна. Юль, натирати можна, їсти цілком не можна. Повідомлення. От ви зрозуміли рецепт брускети, да? Фета, маслинок трошечки, цибульки, намащується це на тости підсмажені. Значить, що пише нам наше повідомлення? Нуднувато. Остались злобні карлики. Славко лучший. Славко, ну, Славко, є то правда. Це повідомлення, напевно, від, як то кажуть, того, що писав Славко останнім часом. Да, Славко, я в тебе закоханий, від цього хлопця. Да? Слухайте, в мене вчора така ситуація прикольно трапилась. Їхала я додому в маршрутному таксі, і при тому, що все маршрутне таксі було обклеєно от євромайданівськими цими флажками, значками, і такий був біля водія величезний рушничок, написано «Ukraine», і музика грала, от, пам'ятаєте, Корольова з Ніколаєвим співали «Таксі». Таксі. Я зрозуміла, я до водія підійшла, кажу, а ви можете щось таке українське випнути, наприклад, Вакарчука чи Марічку Бурмаку? Вони кажуть, а ну почекайте, стає реально на зупинці, значить, знайшов, вмикає гімн України, і ми тупо всі, навіть там деякі люди забули вийти з маршрутного таксі, і тупо всі реально тримались, значить, за серце і співали гімн України. Це так класно. А Ревета Стогне Дніпр Широкий, він не ставив випадково? Ні, він тільки гімн знайшов. Ну було б дивно, якщо б на кожній зупинці гімн України грав, Ліна. Все ж таки гімн – це урочиста річ. Він вигнув, і ми грали його до кінця. Ти хочеш припіднятися, правильно? Тому що зараз в нашу студію... Ліна, піднімися і ти, тому що в нашій студії зараз не внесуть олімпійський прапор, не внесуть там український прапор, а війде прекрасна Тетяна Будь та ще й в компанії. З ким, Валерій? Це що, марево? Тетяна Будь зранку, в ранкових курасанах? Її не влаштовує такий ранній підйом, але що робити, ми її запросили. Друзі, перші ранкові гості в ранкових курасанах – Христина Макові та Тетяна Будь. Я не знаю, про що дівчата збираються з ними говорити. Заходьте. Заходьте, дівчата. Таня, будь ласка, свіжі новини від Тетяни Будь. Христинка, присаджуйте, сідайте, будь ласка. Дівчатки, у мене одразу до вас є замечательний подарок. Це завжди піднімає настроєння. Это от минеральная косметика Fresh Minerals, да, поэтому я вас с удовольствием... А я просто так, я просто ложь. Я не буду дарить эти блески. Я в виде своей дружине просто подарок. Заберите в ней, Лиды, и отдайте мне, хай она перестанется. У меня есть для вашей жены тоже подарок. Да. Вот всегда это же. Мне там этот блеск подобается. Я вам хочу... Вы подобались на мой типаж, и задумала, что мне это подобается, и пойдет наибольше. Я узнала, что там это... Понимаете, у меня... Блеск называется? У меня была дилемма. Один такой достаточно розовый, яркий и прозрачный. И я понимаю, что если я одной девушке подарю розовый, а вторая тоже захочет розовый, то я не смогу поделить, в общем-то, желание никак на двоих. Поэтому я взяла два прозрачных блеска, которые 100% буду уверена, что вы ими воспользуетесь. Христина, вы подивіться на уста Валерии. Он завжди тільки рожевым формует. Таня, я хочу, чтобы сегодняшний эфир ты провела в коньках, я тебе дарую. Ну, один. Не очікувано. Цього ніхто не буде бачити. Знаю, вони тобі принесуть удачу. Ні, удача – це добре.
Ми знаємо, Христино, що ви були телеведучою раніше, змінили якусь різку професію, зараз стилістом. Ой, на самом деле, я не стилист. Я не сменяла резко профессию, потому что я до этого была, на самом деле, на телеканале М1, я и была главным гримером. То есть, как здесь ваши девочки. Це ви, Христина! Це та білявка шалена, яка працювала з хлопчиком-брюнетом. На червоному дивані. Христина, це ви? Реально? Я вас ніколи в житті не пізнав. А чому так було? Ви так дратували пів країни, але водночас вас дивилися, вас любили. Я пам'ятаю це, Ліна, більше ніж ти дратувала. А що на червоному дивані? Ну, просто у нас була декорація, красний диван. Якщо декорація внешня мінялась, то красний диван не мінялся. Ви тримали типу нових колег на роботу? Ви знаєте, є красна дорожка, у нас красний диван був. Там 150 метрів червона доріжка. Христина, я от, знаєте, якщо чесно, зараз дивлюся на вас і думаю, ну що ви реально це змінили, розважальний формат і роль телеведучої? Ну, насправді, ви знаєте, мені дуже важко трошки на українському телебаченні, я не дуже україномовна. Тобто я білоруська, і у мене десь там все время, у мене включається якийсь русський язик. Згадати одного прекрасного білоруса, Діму Шепелєва, так він, знаєте, якось втягнувся. Він на українському ніколи не говорив. Ми не розмовляли, втягнувся. Ну, ви знаєте, у нас взагалі проблема з мужчинами на екрані. От вам повезло, наприклад. А ви посмотрите, вокруг много ли мужчин, молодих в развлекательном формате таких активных. Да, давайте вернемся к Татьяне. Она на выставке Beauty Vision было большое шоу, мейкап-тренд-шоу, где мне позволили, я очень благодарна организаторам за то, чтобы выступить как визажист и со звездной моделью. У меня было две, скажем так, модели звезды. Одна из них Татьяна, вторая была Аида Николайчук. Да, ну, Аиды фотографии нет, да, это вот Татьяна рано утром приехала, и мы ее красили, делали ей минеральный макияж Fresh Minerals. Она осталась такая свежая, довольная. Кстати, по поводу ее впечатлений косметики мы еще ее спросим. Мы ее очень красиво одели. У нее было красивое такое фэшн-платье. У нас в студии, друзья, Таня Будь, власне, это ведущий телеканалу TVI. Зирочка наша, Зирочка. Тобі сподобалось, Зирочка? Як тобі було в цій ролі? Ні, цікаво було. Перше, в мене був такий образ, який дійсно для мене, як скажімо, не типовим. Я вперше була в такому подібному стилі, скажімо. Ну і взагалі було цікаво спробувати, як моделі, наприклад, працюють. Тобто вони сидять там годинами, от я так попитала модели, які були там, вони розповідали, що дійсно, от як приходять на шоу, іноді кажуть, що буває, вони годинами сидять нерухомі. Тобто, здається, що це легко, насправді це якийсь труд сильний, я б скажу чесно. Але ж ти вже в тебе був досвід, ти вже підпрацьовувала моделі. Тобто це не перший твій досвід. Та ні, я моделі не працювала. А я бачила тебе, твоє обличчя, твій фейс на одній із реклами, ну, в рекламі я бачила. На газеті, до речі, теж на обкладинці. Можливо, я не знаю. Газета, яка в поштових скриньках. Та, нічого, Ліна, спасибо. Я вже хвилююсь, яких, де це ти мене бачила. Я бачила, дійсно. А я не знаю, дійсно. Треба ж вже, можеш судитися будеш, як справжній жінка. Так як так трапилося, що ти зараз ведуча, а була от моделі? Був в тебе досвід такий в житті? Ну, насправді, я дійсно не була ніколи моделі. Ну, розказуй. Чесно. Тобто, я навіть ніколи не ставила перед собою такого мету. Я завжди, якби, йшла до журналістики, тобто, мене тягнула. Але, як журналістська цікавість, вона кругом завжди заведе, от, я спробувала, мене запросили, мені було цікаво, дійсно, і відчути це, як на собі, взагалі. Я щодо косметики скажу... Я почувала на всі 300%, тому що сиділа дуже рівненько, неподвіжно. Я тут глазки вниз, глазки вверх, глазки вправо, глазки вліво. Це, на самом деле, дуже важливо, тому що некоторі моделі, вона там все время щось може чесати. Це хто чесав? Я терпіла, чесно. Аїда не чесала. Вона, кстати, у вас була в гостях. Була два рази. Я ж переживаю. Ти знаєш, коли зранку дівчата говорять про косметику, мені там нема що робити, розумієш? Якби я був хлопець з традиційною сексуальною орієнтацією, я б влазив, там робив зауваження. Подождіть, у нас на шоу на другий день була звезда-мужчина. Була звезда-мужчина? Була звезда, або був звезда, Христина.
це дві різні речі. От тому я і мовчу в ранковий знаєте, я, чесно, я не пам'ятаю, як його зовуть. Він фіналіст програми. Краще не говоріть. Зараз всі рейтинги ваші падають. Я не пам'ятаю, як зовуть звізду мужчину. Він прийшов до нас. Ну, нічого страшного. Що, не до мене. Він не був у мене... Христина. Да, да. У нас є Ліна. Ви бачите? Да, да. Вона я теж претендує на те, щоб отримати хоч якийсь від я вас. Я є тут. Ну, мені вже не треба мабуть думати, так? Мені сказали, що у вас... Таня, я не зрозуміла, чому до сих пір на ногах? Подкрасим? Ні, не треба витирати. Ну, треба? Ні, я думаю, що це буде занадто. Ага, так. А кісточка залишилась там. Ну, дуже добре. Туди ми використовуємося новим блеском для губ. Слухай, це, мабуть, якісь тренди нові макіяжу. Ти взагалі вже думаєш заробляти на тому, що використовують. Ти знаєш, треба, бо я бачу, треба? Що це нікуди не приведе. А ти ж пам'ятаєш, два тижні тому я тебе запитувала, Таня, ти десь знімалася? А ти говориш, та ні, а тут на тобі Ліна все знає вже, Ліна, все вона все вичислить. Піваварна вушка, сказати. Піваварна вушка, бачу, сказати. Бачу, Таню, бачу. Так, зафіксовано. Слухай, ну а як там з півоваром? Він взагалі нормально з тобою поводиться чи ні? Що ти маєш на увазі, да? Ну як, він же ж така людина, що не завжди можна з ним поспілкуватися. Ні, ну я, наприклад, гримає на тебе чи ні? Ні, ніколи, навпаки. От зараз мені здається, що на тебе щось тисне. Поспілкувалися, мабуть, з півоваром на цю тему. Ні, ти знаєш, я насправді скажу тобі, що я й не думала, що він такий, як то кажуть. Який? А ну кажи. Піклується, скоріш цього, про повітря, так сказала. Так. Тобто я з ним знайшла контакт, так. Ні, ні в якому разі, навпаки. Слухай, ну а якщо щодо косметики, то як ти про себе піклуєшся? Вранці прокинулася, вмилася. І що? І пішла прикрашати світ. Так, природньою красою пішла прикрашати світ, отак от скажу. Щодо косметики, я не знаю, я перед ефіром почитала, що, скажу чесно, що зараз кажуть в тренді макіяж без макіяжу. Макіяж тобто, без макіяжу. Тобто якийсь легкий, природній, я думаю, що зараз... Або якісь дуже яскраві губи. Слухай, це, я просто дивлюся на вашу студію і думаю, що вас просто не буде видно. Півовар з бородою, а тобі що можна буде вгадати, якщо ти будеш без макіяжу, гарно волосся буде і все, більш нічого. Це точно. Для того, щоб мені виглядіть красиво, мені нужно, красиво накрашеним, мені нужно там 50 минут, ні, 20 минут, то, щоб виглядіть натуральним, мені треба 50 минут. Так і вважаємо. Макіяж, не макіяж. Христину, ми з вами маємо вже прощатися? Да, к сожалению. Маємо прощатися, тому що ви вже зробили з нашою Ліною. Красиво. Але професійні руки знають, що роблять. Христина Маковій, дякуємо. Спасибо вам. Прощайся. Все. Христина Маковій у нас сьогодні була в компанії з Тетяною. Будь... Так я ж мисла перезбити. Бери, забирай з собою. Все, дякую. Дякую. Це на удачу тобі. Брускетка з маслинами і фетой була в ранкових курасанах. Таня, будь Христина Маковій. Будь ласка, Танюш. Спробуй на здоров'я, смачного. О, це були ранкові курасани. Ми повернемося трошечки пізніше. Попереду багато цікавого. Так, у нас не реклама, Валерій. Ти їж, будь ласка, перерва. Малесенька, так, ми залишимось. Дівчата, дякую. Все нормально? Дякую. Можна я вам поставлю... Можна я поставлю вам за оцінку за це інтерв'ю? Дівчата, я вам хочу поставити... Та двійку ти нам поставиш. Ні, я не двійку вам поставлю. Я не двійку вам поставлю. Я вам поставлю... Мінус. От що, я вам поставлю за це інтерв'ю. Це була найкраща лажа на мою користь в ефірі ранкових курасанів. Слухайте, я з вас в шоці. Прийшли до вас дівчата? Дівчата. Поговорити про косметику, Юль, ну я ж тобою говорю. Поговорити про косметику, а ви просто провтикали все, що можна. Єдине, що плюс, що Ліні губи нафарбували. Більше нічого. Як це не подарували нам ні, косметику? Ні, плюс явно є, блін. Тому що нам подарували. Слухайте, я просто не дивно, не просто ж так запитала вас про щастя, тому що буквально остання інформація була про те, що Ірина Карпа в своєму твіттері розмістила пост, що вона доєднується до світового танцювального рекорду і просить всіх відзняти відеоролик. Наскільки вони люди щасливі, тобто що вони роблять для того, аби проявляти це щастя. І от більшість людей, вони говорили про вони танцювали і говорили про Майдан. Тобто для них щастя – це Майдан, тобто це перемога. Це якщо, наприклад, дійсно якийсь буде позитивний результат в кінці кінців, якщо ми вступимо в Євросоюз, якщо Янукович піде відставку, залишить. Тобто, ну, це такі... А новина в чому? А новина в чому полягає от зараз? Про щастя, тобто що для вас щастя є? Зрозуміло. Я думаю, щастя для людини – залишитися живою, на мою думку. Клінти
десь тут 83-річний, за нашими мірками, так, дідусь, так, відомий режисер, актор, врятував людину. На відкритті турніра з гольфу все відбулося дуже просто. Була людина, як потім сказав Клінт, він побачив, що в людини все життя проходить перед очима. А ніхто на неї увагу не звертав. Угу. Що це зробив дідусь? Він підійшов до людини. Юлечка, не пережимайся. Він підійшов. Друзі, зараз згадайте, будь ласка, цю просту річ. Він обхопив її руками, просто без попередження. І три рази, ніби, не напрягай живо. Раз, два, три. В людини випав шматок сира з рота. Ну, так от. І він робить це не вперше. І каже, що за статистикою, люди, які помирають саме від подавлення, від, які давляться, та асфіксії, абсолютно вірно, їх дуже багато. Просто не знають, що робити. Проста річ, і вона допомагає. Так, от. У нас новини від Івони на даний момент. Це дуже добре. Допомогло тобі? Говори, знаєш, допомогло. Знаєш, головне, що гірше не стало. Так, на Зімфіру Ернст готовий подати в суд. Адже вона написала на своїй сторінці у своєму, на своєму сайті про те, що вона не розуміє, чому її музику без підтвердження і без підпису використали на відкритті Олімпіади в Сочі 2014. Ну, вона так сказала приховано. Вона сказала, ну, я ображена, в принципі, але мені приємно, знаєте, так, ну, вона не хоче сваритися з першим каналом, зрозуміло. Вона не хоче сваритися, але Ернсту пальця в рот не клади. Він уже відписався теж, тому що він написав, вона 5 або 7 років назад нарушила условия контракта со звукозаписывающей компанией Real Records, которой я руководил. И тогда я не стал подавать в суд, простил ей это нарушение, однако в случае, если Земфира выполнит свое обещание обратиться в суд по поводу использованной своей песни, то делу может быть дан ход. Да. Так что тут баш на баш выходит. Ну, до речі, Ернст продюсував и занимается сейчас продюсированием Олимпиады в Сочи, и в него буквально нещодавно было 50-річчя, на яке, в принципе, на канал перший російський приїжджав Путін і особисто його вітав. І вони там домовились про... Слухайте, Віта Симиренко, нагадаю всім, хто вчора не дивився телевізор, відпочивав, отримала бронзову нагороду в спринті, в біатлоні на 7,5 кілометрів, здається. Віточка, ми вітаємо тебе, всю твою родину, пишаємося тобою. Хоча, от чесно вам скажу, вперше за все життя я дивився всі олімпіади зимові. От не знаю, чому мені не хочеться дивитися цю олімпіаду. Забагато в ній якоїсь політики, лише, напевно, виступи українських спортсменів. От дивився там фристайл якихось змагання, так, дивився. Ну, щось от не вставляє. Вибачте, не знаю. Хокей буду дивитися. Але ще, Олімпіаду Ліна, я можна додам до саме їх справу тому, що підписали, якщо ви бачили в, скажіть, в контактах, то нашу Підгрушну написали Підгрушна, і вони знаходяться, всі проживають там в Києві, Тернополі або в Сумах, і написали, що країна Росія. Росія. Ну, просто прекрасно. І, до речі, цю Олімпіаду називають Потьомкінська деревня, типу такий муляж, так, теж така інформація. І ще один малесенький скандальчик уже трапився на, щоб ви розуміли, де? На Берлінському кінофестивалі. Создателі фільму «Німфоманка», режисер Ларс фон Трієр і актер Шея Лабеф приїхали на Берлін кінофестивалі і почали епатувати. Чим епатували? З'явилися вони в футболках персона нон грата Каннського фестивалю. Офіційний вибір журі. Це в них на футболках було все написано. Хто не бачив, вони ще й спеціально ось так розкрили собі жакетики, щоб всі побачили, що в них там написано. І відмовилися спілкуватися журналісти. Таким чином вони згадали скандал 2011 року, коли пошуткували на тему симпатії до Адольфа Гітлера. Друзі, далі... попереду ще багато цікавого. Світлана Мазій, дворазова призерка Олімпійських ігор, і Олександр Лещенко, хореограф, постановник церемонії відкриття. Все це буквально за кілька хвилин в ранкових курасанах. Смачно.